Претерпілися на страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і нашу Україну, прости, спаси, скоріше. Молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці, серед них, до ікони якої молимося ми, прославленої у Зарваниці, ікони особливо чудотворної, якій посвячено всю Україну під її покров, саме 21 числа травня 1995 року. І молимось особливо за наших християн з Тернопілля, до трьох ікон, які особливо славні саме там, на Тернопіллі. Нагадаю вам, що це в Почаєві, в Теребовлі прославлені вони. І, звісно, молимося і до інших чудотворних ікон. На перемогу України з Богом! Слава Ісусу Христу і Пречистій Марії! Слава Україні! Героям слава! Глянемо наших героїв, які віддали життя за нас і за нашу Україну. Але у цей поминальний день, суботу, просимо згадати тих, хто саме 22 жовтня відійшли у вічність в різні роки війни. І, звісно, всіх тих, хто загинули в інші дні, і особливо в останні місяці, тижні. Світла вічна пам'ять, Царство Небесне нашим героям дорогим, і дай Боже воскресіння їм не зробив щодо сонцехрамів, як це передали Пресвятий Бог, Пречиста Божа Мати, тілах нових, вічно молодих. І радіємо тим, що Божа Мати сказала, що хоче облагати, щоб більшість героїв наших минулих. Звісно, згадуємо ми і за людей мирних, невинних, що загинули в час рашо-фашистських обстрілів і при інших подіях. Світла вічна пам'ять, Царство Небесне всім тим, що Пречиста Божа Мати просить за них, і дай Боже здоров'я живим. Нашим патріотам, дорогим родичам, наших героїв, особливо їм, бойовим побратимам. В цьому дні маємо згадати, що минає 350 років з дня народження славного гетьмана України Пилипа Орлика, який є серед святих божих обранців, який має вернутися як офіцер Божого війська і буде входити в урядову команду Тараса Григоровича Шевченка і Степана Бандери. А Пилип Орлик не раз бував у нашому місті Франківську, і тут жила його дружина, кохана, єдина. І вона була похована, і є похована саме там, де є Страсний Хрест України, на тому кладовищі. Але не знаємо саме місце її поховання, тому що Богом прокляті окупанти московські та їхні посіпаки понад 40 років тому назад, на жаль, поруйнували то кладовище. Є така меморіальна дошка пошани, уже більше сотні наших загиблих за Україну волю героїв. І там поруч були могили трьох сотень січових ситців, які теж поруйновані, нагадаю вам я. Але віримо, що буде повернення наших героїв-друзів у ПАЗ-ЗСУ, і буде відома вся правда. А поки що згадаємо цього великого героя України, автора першої конституції у світі, яка символічно була саме з України. Тому що саме з України почнуться і ті події, які змінять взагалі всесвітню систему, коли прийде Бог, воскреснуть герої святі. І віримо, що це буде саме в цій осені. Сьогодні найперше згадуємо і прославляємо Божого апостола Якова Алфеєвого, який був рідним братом апостола Матвія, що знаємо його Євангеліє. І сьогодні особливий день спогаду славного сина українки із Тернопілля, греко-католички, і який був народжений з великої її любові, спільної, звісно, із Каролем, поляком, офіцером Войтилою. І сьогодні, 22 жовтня, є спеціальний день згадки папи Івана Павла ІІ. Серед божих обранців, який має воскреснути Павло ІІ, і молільник єдності народів Польщі і України, який був в пророчих снах,
і мені в видіннях і в снах, і людям на Львівщині, в Миколаєві, коли він там з папою Бенедиктом XVI помолоділим, має якусь прощу, така особлива, об'єднує європейські народи і має якусь таку особливу прощу саме через місто Миколаїв. Знаємо, що Святий Миколай є особливий опікун і Львівської області, і півдня України, там ціле місто, ще більше Миколаїв є обласний центр, а в нас районний центр Миколаїв. І молимо Бога, щоб вернувся папа Іван Павло ІІ. Знаємо, що він буде мати ім'я Миколая. І він буде головний священник Польщі. І буде дуже агітувати, щоб люди підтримали українців, Тараса Шевченка, Йова Почаївського, інших тих, які будуть входити в еліту божих людей у світі. Тому я особливо нині згадав ці три постаті. І подивитись далі відео згадки про Пилипа Орлика і Івана Павла ІІ та трошки новини. І потім ще почуєте в кінці моє слово з особливої прощі, яку я мав нині. Був такий страсний день, нас не ходили автобуси, на жаль. Але пішо я прийшов особливу прощу і, слава Богу, долучився до молитви всіх святих і божих обранців з Богом, Божою Матінкою, якого ще ніколи не було на тому місці, з якого я в кінці цього відео, дочекайтеся, скажу вам слово. Натхнення вам! І все більше, щоб з кожну хвилину, дивлячись відео «Поклик Христа і УПА», ви відчували свого серця також те почуття, що ви це вірите. Що у вас росте віра, надія, любов. Ці найтемніші, найстрашніші дні, які стають все більше в світі, що Бог не залишить нас, свої діти, що українці – це особлива, перша в Бога обрана нація, згідно з новітнього завіту Духа Святого, найбільш пройнята благодатями того Духа. Хоч всі нації є у власті Духа Святого, але найбільше жертвували себе задля того, щоб було утвердження і Божого Слова, і Божих ідей, і правди Божої, саме українці. І це викликає не чванство серед нас, велику відповідальність, що ми належимо до нації героїв, що Україна мати героїв, і що ми маємо кожен зробити все, що можемо у ці страшні години, коли нечиста сила планує жахливі атомної війни, іншої біди світу. Єднаємось, як Божі діти, і віримо, що в найважчі години Господь Бог прийде з найкращими, найпотрібнішими людьми і до України, і до інших націй Божих. І разом, спільно, ми московську іншу нечисть, бритку сатанинську, пекельну, неминуче в цій осені переможемо. Свої слова я вам показав на фоні тих хрестів, де найбільше мають молитися, особливо івано-франківці, а також всі, хто може, українці, люди інших націй, які, власне, можуть долучатись до молитов саме на тому кладовищі, де не раз молився Кароль Войтила. Коли він приїжджав в наше місто, та найбільше, де він молився, це у Римо-католицькому соборі, у нашому катедральному греко-католицькому соборі. І найбільше зі всіх він молився і щиро молився, коли був у нас на кладовищі, яке було потім поруйновано. І про це сказала Божа Мати, що там то кладовище його сльозами особливо більше зі всіх місць окроплено у нас в Прикарпатті. А ще в ті роки, коли тут була польська влада, потім тимчасово, ви знаєте, совєтська влада, і маємо згадати, що почались найбільші репресії саме в жовтні в 47-му році, так звана операція «Запад».
в результаті якої тисячі українців були знищені, а мільйони вивезені з України у Сибіри і в Казахстан. І також маємо згадати, що такі плани страшні далі готують сатанисти, але не вивезення нас, а просто знищення. І за допомогою китайців, корейців, інших комуносатанистів, вони це планують, особливо цієї зими, робити. Тому треба особливо зараз за пророцтва УПА говорити, особливо збільшувати прощі до чудотворних хрестів. Та як колись люди їхали в далеке містечко Фатіму в Португалії і вірили, що Бог зупинить війну. І Бог зупинив війну. Так Матір Божа сказала багато років тому назад, тисячі людей мають молитися там, де є чудотворні хрести в Франківську. І тоді війна зупиниться, але після того, як буде її атомна стадія страшна. Час атомної тої стадії, коли скажуть людям, щоб вони не виходили з будинків, щоб почалися три дні темряви, Божий гнів, що почали війну атомну, в той час будуть являти вже Христа і дурити, що нібито Бог прийшов на поміч нам. Все добре, тіштесь, славте Бога. Це буде брехня, тому що після того люди це зрозуміють, побачать, що той нібито Бог формує уряд, в який ходять ті сатанисти, в тому числі і антихрист Путін. І навіть виводить його на чинні позиції, ну і інші будуть ті моменти, що люди почнуть розуміти, що їх дурять. Так як, знаєте, із цим козловірусом спочатку, ой, тряслися, що то буде і так далі, верещали, коли люди повертались з того Китаю, ви знаєте, вікна били в автобусах там в Полтавській області, не пускали, в нас верещали, в Винниках теж казали, що ой, всі помремо, заразимось, якщо там 10 людей приїдуть, значить вернуться. Із Італії була та історія, мені розповідали, здається. Так ось у тій ситуації потім люди розібралися, це ж лохотрон, то це ж обман. Так само розберуться, я вірю, і в той страшний час, найстрашніший, якого не було і не буде, після того, як пише Святе Письмо, коли будуть являти того лукавого, злого вже Христа, який живе вже багато років в Челябинську, на Уралі, в Московії, що морду його показував я, і якого мають явити через лазери. І цей час є дуже близько, тому що це мають явити саме в час найбільшої відьмацької сатанинської ворожби, який випадає, як я вам говорив, саме в період між затемненням сонця і затемненням місяця. І Божа Мати, знову ж таки, і Господь Бог через інших візіонерів передавав, що чувайте, власне, той час є дуже-дуже близько. І передавайте іншим. І дякуйте Богу, що відтягнув той час страшний, який мав наступити для нас ще в 2014 році, нагадаю вам я, мала початись атомна війна. Отож, послухаємо і помолімося на подяку Богу за Пилипа Орлика та інших наших Божих людей, які там у Бога вже в сонячному раю святі, які просять Бога за рідних, близьких їхніх і за всіх людей Божих з Пречистою Богородицею, щоб були вони просвічені, прощені і спасені. Дай Боже, щоб серед них все більше були ви і люди ті, які вам дорогі у цім житті. Ті, які є антихристові потвори злі, хай скоріше будуть Богом забрані з нашої землі, хай скоріше буде день нашої перемоги. Іни і Польщі, всіх дружніх до нас народів. Будуться ті слова, мама не плач, я в цю осінь вернуся, згоройма з неба воскреснув наш край, з синьооким русим Ісусом. Ви бачите могилу Василя Білика на фоні лиця якого є ті прекрасні слова, світла вічна пам'ять, царство небесне всім нашим героям, най Бог пом'яне їх і Пилипа Орлика. Скоріше доля України буде орлина, соколина.
гідно подякувати Богу, що дає мені змогу більше вам говорити, хоча і з наступного тижня відомої, як будуть події жахливі, злі, можуть не виходити. Пам'ятайте, та, а як будуть виходити, то до 15 хвилин. Ну і нагадую вам те велике чудо, яке було тільки біля Франківська, яке означає те, що ласка Божа буде відходити від нас певний час, а потім вернеться Великоднем Христа. Ну і серед сонячно-воскресних героїв вернуться наші славні січові січі, що в листопаді згадуємо їхнє особливе свято 1 листопада, та інші особливо обрані Божі люди. І віримо, що це повернення таки буде уже до кінця жовтня. Часу мало є, надії на те, але в листопаді віримо, що це мало би бути неминуче, дорогі люди, про що були певні пророчі сни, вісті, що вийдемо неминуче з тої жахливої війни, які нам оті біси зли роблять Україні. Єднаємо Захід і Схід, бо ми єдиний Божий народ. У нас єдиний Спаситель Ісус Христос. Тільки з ним буде перемога, з нашим Богом. Беріть собі кумирів з грішних людей, коли от з того нехрещеного криворожного клоуна. І є не з нашого народу, а з чужинського народу. І рано чи пізно покаже своє зле нутро. Що попередження Боже було? Ще 4 роки тому назад. Сказане мною генералом капеланом ОГВ. Україна – це особистості, які формують обличчя української історії. До людей великої сили духу, богатирів української історії, належить гетьман-вигнанець Пилип Орлик. Народився він у жовтні 1672 року в селі Косуті. Завдяки клопотанням матері Ірини Малаховської, Пилип здобув освіту у Києво-Могилянському колегіумі. Про його неабиякі здібності говорить, зокрема, те, що він добре володів, крім рідної, латиною, церковнослов'янською, старо- та новогрецькою, польською, болгарською, сербською, італійською, німецькою, шведською, французькою, російською і, за деякими даними, англійською та турецькою мовами. Протягом кількох наступних років талановита молода людина здійснила стрімку кар'єру, подолавши шлях від писаря в канцелярії київського митрополита до генерального писаря війська Запорозького. І, як засвідчили подальші події, найближчого помічника Івана Мазепи. У 1708 році Орлик бере участь у повстанні свого керманича проти Московії і переходить на бік Карла XII, а після Полтавської битви разом з табором прихильників Мазепи опиняється на території Туреччини в Бендерах. 5 квітня 1710 року, через півроку після смерті Івана Мазепи, Пилип Орлик у присутності турецького султана та шведського короля обирається гетьманом України. Обійнявши цю відповідальну посаду, гетьман-вигнанець вдався до активних дій. Зі старшинами і представниками запорожців він укладає угоду, яка дістала назву «Пакти і Конституції прав і вольностей війська Запорозького». Цей документ проголошував в Україні незалежну республіку і став однією з перших державних конституцій у Європі. Військові дії Пилипа Орлика на правобережній Україні почалися 31 січня 1711 року. Об'єднані українсько-польсько-татарсько-турецькі війська в супроводі шведських інструкторів перейшли на територію правобережної України і почали швидко просуватися вперед. Гетьман розсилав поперед себе універсали, в яких закликав людей повстати проти московської влади. Він надіслав листа і гетьману Лівобережжя Івану Скоропадському, закликаючи об'єднатися задля створення незалежної української держави. Але той за наказом Петра І змушений був вислати проти Орлика своїх козаків на чолі з генеральним Осавулом Бутовичем. Пилип Орлик розбив їх у бою під Лисянкою, і Осавул здався на милість переможця. Населення співчувало Орлику, підтримувало його наміри. Одне за одним міста здавалися йому без бою. Усі правобережні полки, за винятком Білоцерківського, перейшли на бік Орлика та визнали його за гетьмана.
У середині березня Орлик підійшов до Білої церкви. Кілька разів запорожці і правобережні козаки штурмували місто, але озброєному сильною артилерією московському гарнізону вдалося вистояти. Коли в травні того ж року московські війська, які очолював Борис Шереметьєв, перейшли в наступ, Орлик залишився без союзників. Поляки, не бажаючи зіткнень з росіянами, відступили. А татари і турки не тільки вдалися до відвертої втечі, а й на своєму шляху до Південного Бугу палили міста та села, вбивали людей, руйнували церкви, спустошували цілий край. Із 16 тисяч козаків, які були у війську Орлика, з ним залишилися лише 3 тисячі. Гетьман спочатку відвів своє військо до Фастова, а потім повернувся до Дністра. Наприкінці квітня Орлик і запорожці були вже в Бендерах. Наступні роки Пилип Орлик із сім'єю провів за кордоном. У Карла XII у Швеції, після смерті шведського короля в Німеччині, потім у Франції, на території Османської імперії, де оселився у Салоніках. Пилип Орлик лишив по собі чималу літературну спадщину. Зокрема, його перу належать великий подорожній діаріуш або щоденник та дві поетичні збірки. Помер мудрий державник, дипломат, творець першої української конституції в Ясах, нині Румунія, 24 травня 1742 року, цілком самотнім. Сьогодні іменем Пилипа Орлика названо вулицю в центральній частині Києва. У шведському місті Крістіанстаді, на будинку, де проживав гетьман, на його честь, встановлено меморіальну дошку. Франківську поруч з вулицею гетьмана Івана Мазепи є вулиця Пилипа Орлика. Світла вічна пам'ять, царство небесне і вічна слава та дай Боже воскресіння найкращим героям України. 18 крилатих ракет збили повітряні сили зранку під час повітряних тривог на території України. ППО спрацювало у Київській, Львівській, Сумській, Чернігівській та Чернівецькій областях. Окупанти атакували літаками із Ростовської області. Усього випустили 33 ракети. Тож були і влучання, зокрема, за даними місцевих адміністрацій, по енергетичних об'єктах у Волинській, Рівненській, Хмельницькій, Кіровоградській та Одеській областях. Там частково зникло світло. У «Укренерго» повідомили, що масштаб сьогоднішніх пошкоджень співставний або ж навіть перевищує наслідки атак 10-12 жовтня. Через це можуть тимчасово вимикати електроенергію. У Росії вербують бойовиків із країн Близького Сходу. Про це повідомляє Генеральний штаб. Окрім того, військове керівництво і далі мобілізують чоловіків у віддалених районах Росії, і через це зростає невдоволення місцевого населення. Конфлікти виникають і між білоруськими та російськими військовими. Причина – національна приналежність. Росіяни зверхньо ставляться до білорусів. Поряд з пошуком зброї, російське військове керівництво не полишає спроб залучення до війни в Україні іноземних найманців. За наявною інформацією, у одній із країн Близького Сходу продовжуються вербування бойовиків. Зростає рівень невдоволення діями військового керівництва з боку цивільного населення Російської Федерації. Зокрема, через мобілізацію, яка і досі триває у віддалених регіонах, незважаючи на офіційне оголошення її завершення. 320 окупантів, один літак та 16 дронів. Генеральний штаб оприлюднив втрати ворога за минулу добу. Противник також втратив 6 танків, 8 бойових броньованих машин, 5 артилерійських систем та одну реактивну систему залпового вогню, а ще 15 одиниць автомобільної та одну спеціальної техніки. Усього з початку повномасштабного вторгнення українські захисники ліквідували понад 67 тисяч окупантів і знищили чимало техніки, зокрема понад 4 тисячі автомобілей, 5 тисяч бойових броньованих машин та понад 2,5 тисячі танків. Вітаю вас, дорогі краяни, християни, дружні до нас люди. Я Борис Голодюк, Павло Дністер з Івано-Франківська. У 1700-му фільмі «Поклик Христа Юпа», який я знімаю 22 жовтня 2022 року. Особлива така дата, значить багато двійок, число 2, воно посвячено Ісусу, перший Бог Отець, другий Бог Син, третій Бог Дух Святий, третя Божа особа. Зараз вступаємо у ту добу саме Духа Святого, і ви знаєте неймовірне чудо, яке було власне в Львівській області, в одному із міст, в бік Івано-Франківська, на склі з'явився голуб, символ Духа Святого, голуб у польоті. І
Я своє слово веду з особливого святого місця, де багато віків стояла і стоїть капличка, де була з'ява Бога і Божої матінки. До мене не раз синьооко русо Ісуса, що бачите ви його, з ранами на долоні, який благословляє хліб, вино. І це на півдні Франківська, і Ісус, власне, у бік південного сходу, цей образ. І тут Господь Бог і Матір Божа, коли я молюся закритими очами, передають мені особливі вісті, які по ласці Божій я говорю саме у відео тих, що більшість з них були знищені, нагадаю вам я, коли пророцтва почали здійсняти, що я попереджав ще в 2010 році за ту війну, яка перейде в атомну фазу, найстрашнішу, в ту фазу, коли захочуть будь-що захопити Київ. І я в минулому відео показував, що їм найбільше ще за, щоб захопити Київ. І вони знають, що Москва має провалитися, значить, що під нею підземне море. І вони мають свою ідеологію, ті рашофашисти, що Київ має городов русських, що це має бути центр їхнього Слов'янського царства государства, що знову має бути цар. Значить, і на цього царя нібито має вказати, мають таке кіно вони грати, як кажуть, воскреслий Серафим Саровський. Насправді, Серафим Саровський, вони хочуть його являти, що він саме де його тіло, що воно нібито ожило. Насправді, Серафим Саровський прийде в новому тілі. Ось, і щодо храму, який зійде саме на площу Красну в Москві. І вся Москва провалиться, а тільки той один чудо храм буде, і будуть ходити на екскурсії люди і казати, ось було багато мільйонне місто, значить, але провалилось воно, але це не зразу буде, бо Господь ще дасть щастя на покаяння після того, як зійдуть чудо храми, нагадаю вам я, попросили це мене розповісти, то, звісно, буде війна проти них, тих людей, що святих, але кулі, снаряди будуть вертатись і вбивати тих, хто це будуть робити. Таке чудо було в Почаєві. Бог почав це чудо, щоб люди знали, що таке може бути. І таке чудо було саме в ніч на свято Бориса і Гліба. І саме коли молились християни, греко-католики, яким належав тоді храм, явився Йо Почаївський, який народжений неподалік нашого міста, великий святий герой України, який буде головний священник наш. Тіння його буде щодо храму, що зійде на озеро з Тарасом Шевченком. Нагадаю, що саме над цим озером 5.5.2015 року була з'ява Йова Почаївського, великого кобзаря, матінки Божої і святих, які молились перед Пресвятою Трійцею у бік сходу сонця. Оце відео в бік заходу сонця. І нагадаю, що над Почаєвом сонце не заходило. Це чудо було ввечері. Прийшла Божа Мати із воскреслими героями на одну ніч. І, власне, той час молились християни у ГКЦ за це, які були в тому храмі, яким той храмом належав. І Йов Почаївський зображується з трьома хрестами, бо він єднає, молиться за єдність віри римо-католицької, православної, греко-католиків, нагадаю вам я. І ікона на вербі створена саме в бік того місця, де має бути чудо сходження Божого храму на озеро. Що чекаємо це в цій осені. Це неймовірне чудо, а їхня доктрина та, що Бога нема. Зараз вони вже хитро роблять, що нібито Бог є, але замість Бога нам впроваджують земну смертну бридку істоту, значить, з Челябінська, що я вам його показував. Чому він саме в Челябінську? Тому що в Росії більшість військ забрана уже з Сибіру, уже з Приамуря, і там будь-який час мають зайти китайці, і там домовлені, що Путін їм це віддав, пів царства, знаєте, як то в казках кажуть, пів царства віддаю, лише ти все зроби. Значить, але вони йому мають допомогти окупувати не тільки Україну, а й цілий світ своїм десантом. І глобалісти-сатанисти найбільше, ви знаєте, роблять фінансування саме китайсько-корейської армії. Ну, бо ж корейці, ви подивіться, то ж там біднота, там же вони не мають що їсти, там голод. А які вони паради проводять? Хто їх фінансує? Тайно Китай, друзі-азіати, з якими вони дружать, комуняки, сатанисти. І, власне, в тій ситуації, дорогі мої,
Я вам говорив, що зараз є диверсія та страшна, що в ПЦУ прийняли рішення, значить, це людей сварить, одні за це, одні проти. Не на часі це, розумієте, змінювати свята, і я говорив, що свято УПА з 14 жовтня хочуть перенести на 1 жовтня, Різдво Христа правдиве, яке є 7 січня, на 25 грудня, ну і багато чого іншого. І, власне, я молюся, щоб ті єпископи, вони покаялися, ПЦУ, що вони от таку дурню запустили поміж люди і прийняли рішення, що поки не буде перемога України з Богом, поки це питання не піднімається. Так само і єпископи УГКЦ, що вони визнали пророцтво УПА і ПЦУ, і УГКЦ, і закликали людей молитися, де являється Бог і Божа Мати, вони їм будуть за це казати. Тому що тут Ісус, і тут Божа Мати сказала, що правдиве свято є 7 січня. І я не хочу показувати цю капличку з боку, щоб, не дай Боже, її не знищили, біду не зробили в цьому селі людям. Але прийде Бог, і він підтвердить. І що навколо цієї каплички особлива молитва була. Значить, саме цього дня, що молився я, молитва всіх святих і тих, хто мають воскреснути, не всі святі воскреснуть, а особливо ті, тут найближче стояли до цієї каплички, які наші генерали. Тарас Шевченко, Степан Бандера, Роман Шухевич і священники, Євпочаївські, інші, власне, люди Божі обрані і діточки. Значить, подякуйте Богу, такої молитви ще не було. Це така єдина капличка є. По дорозі на гори Карпати, тут в цій каплиці не раз молилися наші герої, в тому числі і Степан Бандера, його брати, його батько, Роман Шухевич, Микола Твердохліб, славний генерал УПА, ну і багато інших. Ну і до тої когорти маю честь, значить, долучитися я, і ви долучіться, значить, віртуально до молитви у цьому святому храмі, з каплиці, що я хочу тут сказати, біг сонця Божого, щоб скоріше була перемога наша, щоб скоріше було сонячне воскресіння святих, щиро молитву разом з вами, Господню. Отця і Сина Святого Духа, за всі наміри святі, за молитвами Пречистої Богородиці і всіх святих та нас грішних, прийми, Господи Боже, нашу молитву цю, і дай скоріше виграти нам проти Антихриста Путіна війну. І дай скоріше, щоб була влада Твоя Христа, нас осені око русов Бога, щоб від Тебе Україну неньку очолив Тарас Григорович Шевченко. З прем'єр-міністром був Степан Бандера, щоб почалась правди і добра ера. Все більше просимо Тебе за все те, що просить Пречиста Божа Мати, за мертвих, живих, ненароджених. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилось ім'я Твоє. Дай Бог, щоб прийшло царство Твоє. Дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний. Дай Бог сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою. Благословенна Ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, визволителя душ наших. Прийми, Господи Боже, наші моління, а Ти, Пречиста Божа Мати, всіма святими, доповни наші благання, дай нам і всім людям скоріше все те, що Ти сама знаєш, упросити в Бога добре, святе, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Наш русий, синьокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо, країну всіх нас скоріше спасе. Найкращих наших героїв найбог повертає не з гробів, а сонця неба храє. Молюсь за тебе, Україна, і свої сили віддаю, що від людини Ізраїли наш дух і слава б'ю. Слава Україні, героям слава!